Оскільки вплинути на тарифну політику ми не можемо, у наших силах хоча б навчитися витрачати менше. Такий собі двобій – ми комуналку чи вона нас? У нашому наступному сюжеті ми поговоримо про елементарні енергозберігаючі секрети. Ними вже користуються кропітливі господарі і бачать мінімальний результат. Економіка має бути не економною, а ефективною. Особливо, коли це стосується домашнього бюджету. Українці в порівнянні з європейцями споживають у 5 разів більше енергоресурсів. Перше місце з марнотратства серед кімнат займає кухня. Як це змінити? Крім відомих секретів справжньої господині, закривати посуд кришками, коли куховариш, і доглядати, щоб не було накипу, треба звернути увагу ще й на розміщення предметів і меблів. Наприклад, щоб холодильник не з'їдав так багато електрики, варто поставити його в прохолодне і темне місце, подалі від плити і вікна. Щоб помити посуд, ліпше скористатися пробкою для раковини, а потім промити його під проточною водою. Втім, якщо в родині більше 3 осіб, краще придбати посудомийну машину. Ні, це не лише економія часу, а ще й води. У середньому вона береже 12 тисяч літрів щороку. А щотижня можна зекономити близько 200 літрів води, якщо просто закривати кран під час чищення зубів. А щоб фіксувати, скільки води витекло, встановіть лічильник. Значить, якщо гаряча вода, то тут лучше встановити счетчики, які контролюють температуру води, щоб ви отримали саме гарячу воду. І будете платити саме за гарячу воду, а не просто водомір. Зберегти тепло у кімнаті, де ви проводите найбільше свого часу, дуже просто. Відкрийте всі батареї з-під штор, а гардини підгорніть під вікна. Це також трохи захистить від зовнішнього холоду. Якщо у вас є можливість, регулюйте температуру на батареях. В автоматичному режимі підтримуйте бажану для певної кімнати температуру. А для більшої ефективності встановіть ізоляційні панелі за батарею. Це можливість до 10% знизити теплопотери за счет того, що фольгоізол, який ставиться за радіаторами, він відражає в приміщенні то тепло. Не обогріваємо наружну стіну, а відражає і тепло потребляємо ми вже. І це дійсно працює? Це розраховано, нами розраховано, 10% теплопотери ми уменьшаємо. Якщо у кімнаті занадто холодна підлога, а фінансів, щоб отеплити, немає, у нагоді стане бабусин килим. А найпростіший метод зменшити витрати електричної енергії – вимикати непотрібне світло. Не залишайте включеною в режимі очікування побутову техніку. Вмикайте комп'ютери, телевізори, мікрохвильовки, пральні машини тільки при використанні. LED-лампочки, вони на порядок. У вас дозволяють знизити затрати на електроенергію. При тому ж кількості світла, яке ви будете отримувати, ви будете платити на порядок менше. Вопрос в тому, що вони стоять дорожче, але на це стоїть потратитися для того, щоб в подальшому ви платили менше і менше за електроенергію. Плюс фірми-производителі дають гарантію. Год, два года все-таки ви можете це все контролювати, міняти, заміняти. Заміна ламп у середньому окупиться за 9 місяців, а економити вони допоможуть близько 50%, адже з березня тариф виросте до 1 гривня 68. Власникам приватних будинків спеціалісти радять найперше – повністю утеплити стіни ззовні з усіх боків. Ми б рекомендували по нашим розчетам для нашого регіону Дніпра – це мінімум 100 мм. Будь-то пенопласт або мінеральна вата, але не 50. Сама стоїмость увеличення утеплителя при утепленні займає 10%. Уділіть увагу утепленню чердачного перекриття. Здесь як мінімум 250-300 мм мінеральної вати. Утепліть підвальне перекриття. Привести в порядок систему отоплення. Звичайно, ми реалісти. На таких методах багато не зекономиш. Утім, точно збережеш ресурси. А при комплексному підході отримаєш і непоганий результат. Про інші методи дивіться у наступних випусках.